Леся українка. Мамо, іде вже зима. Мамо, іде вже зима. Снігом травицю вкриває. Гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина вирійно зимою літає? Ненька спитала дитина. Ні, не кожна, відказує мати. Он ти бачиш, пташина сивенька, скаче швидко отам біля хати, ще зосталась пташина маленька. Чому же вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної. Жде, що знову прилине весна. Мамо, чи сирі пташки? Сміливі, певно, ще й дуже, чи то безпечні такі. Чуєш, дзвінькують так, мов їм про зиму байдуже. Не байдуже ті пташці мені синку, мусить пташка малесенька дбати, де б водиці дістати краплинку, де під снігом поживку шукати. Нащо ж співає? Чудна, краще шукала б зерна. Спів пташині, потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташина серденько, жде, що знову прилине весна.